буде. Хорошо. Підсумки сесії. Підсумки сесії. Що вдалося, що не вдалося, що маєте проголосувати в наступній сесії. Із непозитивного поки що. Давайте. Підсумки сесії дуже прості. Парламент не прийняв ключових рішень, які дадуть можливість українцям достойно жити. Де закон про перерахунок пенсій? Де закон про підвищення зарплат, який обіцяв уряд? Де закон про виплати зарплати шахтарям? Де закон про індустріальні парки, про модернізацію, про закон «Купуй українське», «Плати українцям»? Тобто вони багато важливих, безумовно, прийняли законів. В плані безпеки, інформаційному і так далі. Це важливі закони. Але найважливіше, щоб люди достойно жили і заробляли. І оцю ключову місію ні уряд, ні парламент, ні президент не виконують. Тому що вони не живуть між людьми, вони не знають, як живуть люди, вони не знають їхніх проблем, вони обговорюють годинами, днями, тижнями якісь антикорупційні, корупційні і усі інші суди, замість того, щоб вирішувати ключові питання – зарплати, пенсії, комунальні тарифи, робочі місця для українців, відновлення економіки. Припинити, щоб Україна була сировинною колонією і експортером дешевої робочої сили. І оце ми вважаємо, що найбільша помилка нинішньої влади – не помилка, а навмисні дії, тому що маріонетки, які дбають тільки про власні офшори, замість того, щоб дбати про заробітки українців і робочі місця для українців. Позитивна риса одна, що в цьому гнилому болоті є команда Ляшка. І ми – голос українців у цьому болоті, ми не даємо цій владі забути про проблеми людей. Нам, безумовно, важко. Інколи хочеться одягнути протигази, щоб не дихати цим смородом зради підступів. Але хто захистить людей, коли не я і моя команда? Всі інші, ви ж бачите, на роботу не ходять, бабки получають. Мандати мають, недоторканність мають, бізнес-питання рішають. Про людей тільки ніхто не пам'ятає, крім мене і моєї команди. Ви сьогодні будете... Залишаються тут розуміння. Говоріть. Ви сьогодні будете ставити уряду якісь питання? Зазвичай ви ставите соціально гострі. У нас уряду одне питання. Коли виконають свої зобов'язання, перерахують людям пенсії і піднімуть зарплати? Коли уряд разом з Національним банком змінить економічну політику, дасть можливість розвиватися національному виробнику, щоб люди не місяцями, роками не ждали зарплат, а щоб отримали їх регулярно. І щоб ці зарплати дали можливість жити, а не по Польщах бомжувати, по 15 людей у бараки сплять, щоб заробити 300 євро зарплати. В Україні люди повинні заробляти. І бачити своїх дітей, своїх жінок кожен день, а не раз на рік на Різдво і секс по телефону раз на місяць. Треба вернути людей назад, припинити торгувати сировиною, відновити економіку, промисловість, модернізація, підвищення зарплати і нові робочі місця. Наш план, нова економічна політика, 2 мільйони нових робочих місць, 100 мільярдів доларів інвестицій, залучення не тільки зовнішніх інвестицій, а внутрішніх в першу чергу, щоб в офшори не виводили гроші. Що треба зробити, щоб був сприятливий інвестклімат? Податкова база сприятлива і можливості заробляти. Заробляти. Людина, коли працює, повинна отримувати достойну зарплату. А не пенсіонери все життя відпрацювали і бомжують на копійчану пенсію. Тому ми вимагаємо від уряду перерахунку пенсій, зниження цін на газ. Сьогодні ключова проблема яка? Підвищення цін на газ на 20%. Це квартира орієнтовно 70 квадратів отримає додатковий рахунок на 300 гривень. На 300 гривень. Де людині взяти 300 гривень, коли 1500 гривень пенсія? Мені он мама вчора дзвонить, її подруга Валентина з Варви, з Чернігівщини, питає, де, щоб я спитав у влади, де обіцяні підвищення пенсій? Ні копійки не отримала, 1490 гривень пенсія, майже 40 років стажу. Навіть на 60 гривень не підняли пенсію, як і обіцяли. От брехня. А хочуть на 300 гривень тарифи підняти. Замість того, щоб піднімати пенсії, зарплати, піднімають тарифи. Чим людям платити ті тарифи? Де їх узяти? І все кажуть, бо МВФ вимагає. Та хай воно йде до біса, те МВФ. Змінити економічну політику, проводити політику, щоб сильна була Україна. Сильна економіка буде, буде сильна Україна. І ніякого МВФ не треба буде. І не треба бомжувати по всьому світу. Тому моя команда і я пропоную зовсім іншу політику. Не ту, що проводить нинішня влада. Все, нормально. Вам ще щось треба, ви хотіли? Дякую. Дякую.